вона дійсно триває вже, напевне, не один-два дня, декілька місяців з того моменту, коли був внесений законопроект урядовий, який передбачає 220 тисяч гектарів землі в одні руки. І основна, скажімо, вимога аграріїв – це недопущення дикого ринку землі, коли іноземні компанії скуплять українську землю. Ринку, де 220 тисяч гектарів в одні руки, немає в жодній країні світу. Ну, говорити про кількість хмельничан дуже важко, але дуже багато фермерів, малих, яких до 300 гектарів, середніх. Багато тут людей навіть, які не є аграріями, але які мають паї, вони теж проти свавілля в аграрному ринку.